Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Займання нібито сталося в адміністративній будівлі підприємства. Площа пожежі охопила близько 2000 квадратних метрів. Співробітники МНС надали пожежі на заводі спецавтомобілів третій підвищений рівень складності. Про це повідомили російські пропагандистські видання. Пізніше ці пропагандисти написали, що стався частковий обвал даху. Завод розташований на відкритому шосе в Москві. Про причини займання, що виникло у триповерховому різнорівневому адміністративно-виробничому будинку і постраждалих внаслідок інциденту, дотепер не повідомили. Є інформація про те, що загорілося багатопрофільне підприємство, яке розробляє та виробляє спеціалізовані автівки, медичні комплекси та обладнання протипожежної безпеки. Мер Москви Собянін пожежу досі не прокоментував, але в мережі є відео того, як яскраво горіло. Цікаво, а що ж це там таке палало? Бо, можливо, там не тільки спеціалізований транспорт, можливо, там також є і ті автівки, які використовують окупанти на фронті. Тож, будемо очікувати на більш якусь детальну інформацію з того, що там насправді згоріло. Але бавовна була не лише в Москві. Безпілотники атакували нафтобазу в Луганську. Там сталася пожежа. Прилетіли невідомі БПЛА, чи то камні з неба пізно ввечері 3 грудня падали. Про вибухи та роботу ППО повідомляли місцеві жителі, які виклали в соцмережах відео з місця події. Те, що у Луганську БПЛА атакували нафтобазу, підтвердив і російський так званий воєнкор Денис Кулага. ЗМІ припускають, що атаку було здійснено українськими аналогами «Шахет». Кадри зафіксували звук польоту БПЛА та вибуху, який пролунав через кілька секунд, а на інших записах помітно, що після вибуху почалася пожежа. У соцмережах також опублікували запис, на якому добре чути ось це характерне для безпілотників дзищання, а також намагання окупантів їх збити. Після очередної атаки безпілотників сотрудники МЧС роз'їжджаються по сектору, щоб не стати удобною мішенью для українських бойовиків. Возгорання на території нафтобази продовжується, але при этом угроза з воздуха також остається. Не тільки палають нафтобази, знищуємо ми також і склади з боєприпасами, командні пункти. І ось губернатор Воронезької області підтвердив загибель російського генерал-майора Володимира Завадського. Ну, і кажуть, що помер він саме на війні в Україні. Це вже 7-й від початку широкомасштабного вторгнення ліквідований на українській землі ворожий генерал. Він був заступником командувача 14-го армійського корпусу Північного флоту. Подробиць загибелі губернатор не навів, але пабліки писали різні версії – від підриву на міні в тилу до обстрілу в районі Кринок на лівому березі Херсонської області, де Збройні сили України утримують плацдарм. Ну, а ще пам'ятаєте ось цю новину від 1 грудня про двох диверсанток, які пригостили отруєними алкоголем та закускою загарбників в одній із військових частин Сімферополя. Тоді було відомо про 20 загиблих окупантів, ще 11 потрапили до лікарні. На КПП, як писали пропагандисти, милі дівчатка сказали, що хочуть віддячити, цитую, нашим пацанам. Вони принесли 7 пляшок горілки
трохи закуски, рибу, ковбасу, хліб, сир. І у цьому їхньому гостинці знайшли величезні дози миш'яку, а також потужну отруту стрихнін. Так от, тепер начебто спливли подробиці про цих дівчат. Виявляється, що обидві дівчини виявилися уродженками Криму. Одна з них – дочка посадовця окупаційної міської адміністрації, а друга – учасниця конкурсів краси. І от, передавши окупантам у військову частину отруєння алкоголь та їжу, диверсантки, як кажуть пропагандисти, дуже оперативно та професійно втекли. Тим часом кількість загиблих окупантів зросла вже до 28, і про це 4 грудня повідомив російський пропагандистський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерела у ФСБ Росії.